У Мукачеві відбулася погоджувальна рада, на якій депутати від різних політичних партій обговорили питання, які розглядатимуть завтра, 25 лютого, на сесії районної ради. Найдискусійнішим було питання, яке стосувалося виплати заборгованості по зарплатам. Далі – пряма мова. Допрацьовується сьогодні рішення щодо виділення коштів на погашення заборгованості по колишньому Воловецькому районі. Однак є питання щодо направлення коштів на утримання апарату Мукачівської районної ради. Були розглянуті розрахунки і пропонується згідно проєкту рішення нашими опонентами виділення майже 9 мільйонів гривень на заробітну плату апарату райради. Як ми знаємо, згідно процесу децентралізації, фактично всі функції, які виконувала раніше районна рада, перейшли до територіальних громад. Перейшло все майно і утримання 25 осіб по штату, воно є взагалі неефективним.